В обласному центрі служби крові розпочалася акція «Тиждень донорства». Її приурочили Всесвітньому дню донора крові, який відзначають 14 червня. Тернополянка Наталія Романюк здає кров вперше. Прочитала, що треба трошки менше жирного наїсти. Я алкоголь взагалі так дуже рідко вживаю і не палю, тому мені готуватися було легко. Також кров здає Інна Пшик. Я думаю, в цей час це дуже важливо зараз. Це мій не перший раз, я вже 8-й здаю, тому вирішила поєднати з тижнем, присвяченим Дню донора. Кров Інни забирає трансфузіологиня центру Оксана Прунова. Важкого не робити, не носити. Після процедури поїзди обов'язково пити багато рідини сьогодні, завтра, і все швиденько відновиться. Завтра вже можна проводити нормальний спосіб життя. За одну донацію забирають 450 мл крові, каже Оксана Прунова. Отриману кров передають на переробку старшій медсестрі центру Тетяні Юрковій. Цільну кров ми не видаємо ніколи. Ми завжди її розділяємо на еритроцити, це вони червоного кольору знизу, і плазму. Плазма в нас заморожується, проходить карантинізацію 180 днів і тоді також йде на видачу. А еритроцити після аналізів, сьогодні дівчата будуть всі лабораторії робити аналізи, після аналізів вони йдуть на видачу в лікарні, кому там потрібно. Щоб кров зберігалася довше, каже Тетяна Юркова, до неї додають консервуючий розчин. Він знаходиться в цьому мішечку, ми його переливаємо, потім зловтуємо і назад переливаємо вже кров. На цьому контейнері пишеться повністю вся паспортизація донора, група, резус, термін, дата заготівлі, термін придатності і з яким консервуючим розчином еритроцити будуть зберігатися. Залежить від консервуючого розчину. В даному випадку в нас йде з консервуючим розчином сагма. Тому еритроцити можуть зберігатися 42 дні. Це найдовший термін зберігання еритроцитів. Акція триватиме до п'ятниці, розповів її співорганізатор Олександр Хома. За його словами, прийматимуть кров з 8 до 13 години. Ми умовно поділили на 5 днів, тобто перших 4 дні приурочені певній групі крові, тобто понеділок перша група, вівторок друга, середа третя, відповідно четверта група крові. Але це приурочено в тому напрямку, що люди можуть дізнаватися цікаву інформацію про ту чи іншу групу крові, тобто ніхто не забороняє їм в понеділок здати будь-яку групу. Впродовж тижня діятиме і виїзна донація, розповів виконувач обов'язків генерального директора обласного центру служби крові Василь Хомінець. За його словами, запаси крові потрібно поновлювати постійно. Потрібно постійно кров, і кров має бути постійно свіжою. Тому ми пропагуємо донорство. Зараз цей тиждень донорства частина наших медпрацівників поїхала на одне підприємство. Зазвичай у нас дефіциту немає, тому що ми працюємо. Ну, періодично він виникає, розумієте, ми ж не можемо спрогнозувати, тому що наша лікарня, наша забезпечує всі заклади охорони здоров'я і також передає кров на госпіталі, військові госпіталі в зону бойових дій. Але і відповідно до ескалації, до тих чи інших потреб, тут не спрогнозую, скільки потрібно. Ми завжди звертаємося, що потрібна кров, там любої групи крові, першої, другої, основної, третьої, четвертої, але резус мінус, тому що вона, їх і тільки, кажу, 15%. Тобто і ця кров, звичайно, є більш рідкісніша, але вона також потрібна. Сьогодні кров здали 60 людей, розповів Василь Хомінець. За його словами, це на 30 людей більше, аніж зазвичай. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.